У Посічненській ОТГ створили добровільну пожежну команду. Це вже шостий підрозділ вогнеборців, який сформовано в об'єднаних територіальних громадах. Його створенню посприяли місцеві органи самоврядування та головне управління ДСНС в Івано-Франківській області. Підставою для такого рішення стала пожежна небезпека, яку неодноразово вже відчували посічненці. Цього року в січні місяці у нас було 5 пожеж. І будинки згоріли, в основному у селі Зелена більшість будинків дерев'яних, і вони згорають майже повністю. Це спричиняє колосальні збитки для людей. Причина, чому не встигають загасити будинки, коли вони горять, це велика відстань від надвірної і велика відстань від Бистриці, де є найближчі пожежні команди. Щоб приїхати, це потрібно 25 хвилин. У Посічненській тергромаді мешкає понад 17 тисяч людей, це жителі 11 населених пунктів. Відтепер це зона обслуговування добровільної пожежної команди. Екіпажі вогнеборців із числа місцевих чоловіків забезпечені спецтранспортом та іншими засобами протипожежного захисту. Добровільна пожежна команда – це для ОТГ, це для порятунку своїх людей. Але для того, щоб швидше, по-перше, зреагувати на різні ситуації в територіальній громаді, бо через те, що вона є дуже велика, це є по-перше, і не з кожних частин встигають завжди доїхати, і це є, по-перше, дуже добре для нашої територіальної громади, бо є дуже близько. Безпека громадян нині найголовніше завдання органів місцевого самоврядування, а формування добровільних підрозділів, які реагуватимуть на надзвичайні ситуації, це вже нова якість послуги і спроможність громади ефективно запобігти небезпеці. Михайло Березень, Геннадій Томюк, новини на Вежі.